Спираючись на тростину, тягнеться до світлини героя Юрія Масевича його мама. Сюди до нього пенсіонерка приходить рідко, частіше на цвинтар. Кожного тижня, кожного тижня. Юрію Масевичу було 43 роки. На війну лучанин пішов добровольцем у перші дні повномасштабної війни. Казала, сину, куди ж ти йдеш? Мам, я должен йти, я на те вчився. Він збивав ті ракети. Мам, тому я професор, не зачіпай мене. Лучанин Юрій Масевич загинув 5 червня 2022 року поблизу села Білогорівка на Донеччині. Вдарив снаряд той, він навіть не дихнув нічого, сказали хлопці. Перестав дихати на Донеччині і син цієї жінки. Пані Надія – матір назавжди 41-річного героя Тараса Брайловського. У кожній матері своя дитина дорога, але мого сина ніхто в нашому кутку не назвав Тарасом. Його тільки Тарасиком називали. Росла сама без батька і виховувала свого сина, щоб він ніколи не обіжав ні старих, ні вдів, щоб він всім допомагав. Аби допомогти всім, чоловік взяв до рук зброю. До війська Тарас Брайловський хотів потрапити ще в 14-му. Однак через стан здоров'я, каже жінка, лучанину відмовляли. Оформили сторожем його, правдами, неправдами добивався. І був. Я навіть і не знала, що він був. Він казав, що в Одесі він був на сході. На Донеччину чоловік потрапив на початку березня 2023 року. Загинув 1 квітня за 7 кілометрів від Бахмута в Хромовому під час мінометного обстрілу. Захистив свого побратима, молодшого хлопця, закрив собою. Усі ці люди прийшли до пам'ятного фотостенду в центрі Луцька, аби вшанувати воїнів, які загинули на Донеччині в 14-му. 22 травня – 9-та річниця розстрілу волинських військових під Волновахою. Дай хоч торкнуся, дай хоч торкнуся, синочок, дай торкнуся, син. Тоді внаслідок обстрілів загинуло 18 чоловік, ще 30 отримали поранення. Це були перші важкі втрати в неоголошеній російсько-українській війні. Голос крові тих, хто поляг на полях битви, волає, немов голос Авеля, волає до Бога і до нас. Організовуємося, єднаємося, думаємо, міняємося. Бо якщо нас це не навчить нічому, і ми не візьмемо це до уваги, і не реалізуємо себе правильно, нас дуже гірка доля чекає. Щоб скласти шану загиблим під Волновахою, а також усім, хто за першим покликом став на захист вітчизни, священнослужителі відправили за упокійну літургію, а лучани поклали до стели квіти. Анастасія Качина, Василь Марещук, 12 канал.